Квіткова галерея поруч з Соборною площею розташована біля будинку, який є пам'яткою архітектури, відомого як будинок Папудо. З самого початку таке сусідство викликало у городян безліч питань, в основному на предмет архітектурної цінності даного об'єкту. Зараз, після появи будівельного паркану навколо галереї, питань тільки додалося. Що збираються робити з об'єктом, у що його перебудують і як це буде виглядати, стало відомо декілька днів тому. Отже, замість квіткової галереї на Соборній площі з'явиться супермаркет. Нові власники об'єкту запевняють, зовні будівля залишиться майже такою ж, замінять лише фасадні склопакети. На візуалізації проєкту докорінних змін насправді не спостерігається, за винятком хіба що пішохідної зони, яка буде зменшена за рахунок появи паркувальних місць. Власне, кишені на тротуарі вже вирізані. Втім, якщо звернути увагу на кількість автомобілів, вже зараз виникає питання, де будуть паркуватися ті, хто приїхав за покупками, якщо супермаркету ще немає, а місць для паркування вже немає. Единственное, что меня смущает, и, собственно, смущает Одесситов во всем этом, это то, что меняется целевое назначение галереи. То есть здесь не будет больше цветочной галереи, цветочного рынка, если можно так сказать. Здесь будет супермаркет «Таврия В». С одной стороны, как бы вроде как ничего плохого. С другой стороны, здесь очень оживленная улица и достаточно плотное движение и пешеходной зоны, и транспортной логистики. И понятно, что возникает вопрос, откуда будет загрузка. З одного боку, наявність магазину в крокової доступності – це приємно та зручно. З іншого, можна зрозуміти людей, що живуть в будинку Папудова. Вони побоюються, що їх двір може перетворитися в господарський двір супермаркету, де будуть паркуватися автомобілі та проводитися розвантаження товару. А сусідство грузовиків не буде лише? Буде. Оно двояко, понимаете, в городе у нас вообще большая проблема с парковками. То есть их действительно, когда на машине приезжаешь, я сам водитель, я знаю, что это нереально. Где-то машину припарковать, особенно после 9 часов утра и до позднего вечера. Сложный вопрос. Тут философский даже, можно сказать. А в чем философский? Ну, в плане эстетики, я не знаю, центр, как бы исторические памятники, все такое. Ну, в принципе, с другой стороны, они везде натыканы, эти магазины, все такое. Так что... Прогресс по Одессе. Да, вы правильно подметили. Это центр города, это архитектурный памятник, насколько я знаю. Здесь грузовые машины как-то вообще не к месту. Возле собора разве что ставить там. Так там уже стоят. Уже стоят, да. Ну, это смешно. Это смешно. Здесь старый город, старые дома, старые дороги. І ще всі ми чудово знаємо, як іноді красиві картинки того, як повинно бути, не збігаються з тим, що виходить в кінцевому результаті. Того, що давно перетворили наше місто з туристичного центру в дешеву торгову точку.